Насправді, ми вас сьогодні просто частуємо всім найкращим. Найкращими віршами, найкращими піснями. Ну і вважайте, що ми двоє найкращих поетів у своїх країнах. Із останніх віршів. Ось два вірші з цього циклу. Все позаду, зрілість, старість, кінчилось життя. Ти лежиш і проростають нігті крізь взуття. Недаремні і немарні були твої дні. Ти лежиш у новій, гарній, дорогій труні. Друзям в грудях вирувало, і коти ж кривли. За красивим ритуалом, за чи по гребли. Над тобою сонце світить, небо голубе. І вже ніщо у світі не гребе тебе. Я з цього одного вірша почну українською мовою, щоб ви трішечки посміялися з того, як в мене це плутаються наголоси. Ти знаєш про те, хто такі Боб Ділан і Ділан Томас. Я знаю натомість про те, що я твій вірний фанат. Буваю ручним, як гальмо, на якому стоїть автобус, а ті зі мною. Найбільш ручною з усіх на світі гранат. Що я з тобою не рець, що ловить перлини в бризках. Коли ти знімаєш номер і трусики, хоч я далеко не Бог. Блискавка сукні твоєї, ніби куляста блискавка, б'є електричним струмом, боляче нас обох. Що ми збираємось пазлом, буваємо плазмою і плазом. Що я кладусь, а ти сидиш на мені, немов наркоман. І чуючи, як ти кажеш, чекай, давай, кінчимо разом. Хто скаже, що ми дочитуємо єдиний на двох ромах? Це треба було у книгарні нечто таке прочитати. Ви зрозуміли, що ти вірш про пропаганду читання. Школьні наставники страшно мені часом помилково запрошують у школах, вони напружуються перед опошнім. Пропагування читання. А потім попускаються на останньому рядку.